Народний депутат України від Чернігівщини і заступник голови партії «Батьківщина» Валерій Дубіль на засіданні у Верховній Раді закликав депутатів згадати, що їх обрав український народ, і саме українцям вирішувати долю продажу землі. Своє слово народ має сказати на референдумі, зазначив нардеп. Також він озвучив запитання до можновладців від прилуцьких аграріїв. Мене запросили в суботу наші аграрії Прилуцького району, зібрали круглий стіл і попросили мене в Верховній Раді задати вам запитання. Скажіть, будь ласка, за які кошти аграріям купувати землю? Де ваші дешеві кредити, які ви обіцяли аграріям? Вони говорять про те, що ви сьогодні хочете забрати цю землю, продати агрохолдингам, продати іностранцям, і щоб наші українські люди, наші аграрії були наймитами на цій землі. Де всеукраїнський референдум, що ви обіцяли, що ви запитаєте в першу чергу думку людей, думку аграріїв? Згідно із численними соціологічними опитуваннями, більшість українців не підтримують вільний продаж сільськогосподарської землі, а тим паче іноземцям. Багато прилучан також виступають проти продажу, адже вважають нашу землю чи не єдиним багатством, що лишилося в українців. Торгувати, тільки розробити такий правильний закон, щоб не було ніякої корупції, щоб було правильно там все доведено, кожну норму, і щоб цей закон був на користь людей. По Конституції України земля – це багатство народу. І тому продавати багатство народу, тим паче продавати іноземцям – це мародерство і це злочин. Це треба зробити прозоро, щоб кожна людина знала, що вона за це отримає, щоб великі корпорації не мали такої можливості скупити землю у населення за копійки. Я була проти продажу землі. Це, мабуть, що в нас вже залишилося наше багатство, наша земля. Напередодні лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко оголосила про проведення референдуму за народною ініціативою щодо захисту української землі. Вже створено ініціативну групу та очікується зібрання, аби почати процес проведення референдуму.